І вони звернулися до того, щоб Буковина підтримала таку ідею поки що розташувати це міжнародне ралі «Ялта-ралі», розмістити її і об'єднати з «Олександровим ралі» під назвою «Буковина-Ялта-ралі» або «Україн-Ялта-ралі». Як воно буде виглядати, поки що це питання розглядається, і буквально сюди під час змагань з'їдуться і функціонери Автомобільної федерації, ті, які поки що керують. Буде і представник Червоненко Євген Альфредович, і будемо обговорювати ось таке проведення в майбутньому міжнародного змагання на трасах нашої Буковини.